Доброго дня, шановні! Ви на каналі Автозвук.UA і в даному відео ми поговоримо про вибір автомобільної аптечки. Окрім того, що наявність аптечки в автомобілі, як і наявність там знака аварійної зупинки або вогнегасника передбачена правилами дорожнього руху, цей аксесуар ще й є набором медикаментів, які мають врятувати ваше життя або життя інших учасників дорожнього руху, котрі потрапили в якусь неприємну ситуацію. Тому до вибору аптечки зазвичай ставляться дуже відповідально. І дуже відповідально ставляться до її вмісту. Але існують і такі автомобілісти, які купляють аптечку просто для того, щоб вона була в автомобілі. Тому сьогодні ми розберемось з тим, що має бути в аптечці, щоб вона дійсно могла допомогти врятувати життя, і які з аксесуарів, які можуть бути в аптечці або медикаментів, краще замінити, витратити трішки більше коштів, але й отримати від цього більше користі. На жаль, за весь час роботи з автомобільними аксесуарами, автотоварами, я жодного разу не зустрічав аптечку, яка повністю відповідала б стандартам. Ну, в принципі, у деяких виробників були спроби, і якщо для галочки в таких аптечках було все необхідне, але, ну, наприклад, там ножиці завжди лишають бажати кращого. Тобто ножиці в аптечці потрібні для того, щоб розрізати одяг, дістатись до рани. Інколи це досить такий міцний одяг з міцної тканини, джинси тощо. І там потрібні вже, ну, парамедичні нормальні ножиці, а не якісь канцелярські, які дуже часто ми зустрічаємо в автомобільних аптечках. Або й зовсім їх не зустрічаємо. Тому перший аксесуар, який обов'язково потрібно перевірити і замінити, на мій погляд, це ножиці. Якщо у вас в аптечці лежать якісь маленькі ножиці, якими ви точно не зможете різати великі об'єми тканини, краще витратити там 100, 200, 300 гривень і придбати якісь тактичні парамедичні ножиці. Вони нормально ріжуть і бинти, і одяг, і будь-що, навіть паски безпеки. Наповнення українських аптечок має відповідати стандарту ДСТУ. І існує два стандарти автомобільних аптечок – АМА-1 і АМА-2. АМА-1 – це легкові автомобілі, АМА-2 – це вантажні автомобілі. АМА-1 аптечки використовуються в автомобілях з кількістю пасажирів до 8 чоловік, не рахуючи водія. Тобто сумарно, якщо в автомобілі перевозиться більше 9 людей з водієм, то там вже має бути аптечка стандарта АМА-2. Їх склад майже однаковий, просто у аптечці АМА-2 більша кількість тих самих компонентів. То якщо тут там певного розміру передбачено 2 бинта, то тут таких бинтів може бути 4 або 5. Бо тут ми можемо перевозити велику кількість пасажирів, відповідно кількість людей, які можуть отримати травму, більше, і тому матеріалів для перев'язки також має бути більше. В цілому їх вміст мало чим відрізняється. Перевірити відповідність вмісту аптечки стандарту ДСТУ можна просто, знайшовши цей стандарт в інтернеті. Він називається ДСТУ 3961-2000. Це вказано на певних аптечках. Відкриваєте документ, шукаєте табличку з переліком медикаментів і перевіряєте, чи все відповідає вимогам. В такому випадку ви можете бути певні, що ваша аптечка відповідає стандартам. Але це ще не означає, що за її допомогою ви зможете надати першу медичну допомогу. Потрібно буде звернути увагу ще на ряд нюансів, про які ми зараз поговоримо. Якщо ви уважно повністю переглянете ось цей документ стандарту ДІН 3961, то побачите, що спочатку стандартом АМА-1 або АМА-2 вміст аптечки був передбачений трішки іншим. Там було більше медикаментів і менше матеріалів для перев'язки. Ну, але згодом з'ясувалось, що ось ці медикаменти майже ніхто не вміє правильно використовувати. Майже ніхто не наважиться зробити ін'єкцію знеболюючого, яке там знаходиться в тій аптечці тощо. І краще за все просто мати в аптечці набір антисептичних засобів, засобів від опіків і засобів для перев'язки. Особливо
потрібно звернути увагу на засоби для перев'язки ран. Тому що для того, щоб зупинити кровотечу, навіть якусь несерйозну, може знадобитись декілька бинтів тощо. Тому, в першу чергу, якщо ви хочете дійсно мати змогу надати першу медичну допомогу своєю аптечкою, краще доукомплектуйте її різними матеріалами для перев'язки. І віддавайте перевагу більш дорогим, більш якісним бинтам. Вони зроблені з більш щільної тканини і можуть вбирати в себе більше крові. Тобто вони краще зупиняють кровотечу. Зазвичай в аптечках лежать найдешевші бинти. Вони дуже тонкі і таких бинтів потрібно використовувати значно більше, ніж їх є в переліку. Тому обов'язково збільшуємо кількість матеріалів для перев'язки і обов'язково шукаємо нормальні ножиці, якими ми зможемо розрізати одяг і дістатись до рани. Також існують так звані євроаптечки. Вони підпорядковуються європейському стандарту ДІН, і цим стандартом не передбачена кількість місць в автомобілі. Тому євроаптечка підходить для будь-якого автомобіля. Її склад або наповнення дещо відрізняється від сучасних аптечок АМА-1 чи АМА-2, але суть лишається тією самою. Мінімум медикаментів, які ми не вміємо правильно використовувати, і максимум засобів для перев'язки, зупинення кровотечі, максимум антисептичних засобів чи засобів від опіків. Також відмінність євроаптечки від наші українські аптечки полягають в тому, що в українських аптечках весь комплект поділено на два різні набори. У всякому разі, так має бути згідно стандарту ДСТУ. Один набір є аварійним, інший – експлуатаційним. Тобто аварійний набір ми використовуємо для травм, які можуть становити загрозу життю. Інший набір ми використовуємо для всіх інших травм, які не становлять загрозу життю. І знову ж таки, медична освіта є не в кожного і важко зорієнтуватись, чи становить ця травма загрозу життю, чи не становить. Тому, мабуть, в європейських аптечках все начиння зберігається одним насипом. І там вже на власний розсуд людина обирає ті засоби, які вважає правильними для надання медичної допомоги постраждалому. Таким чином, вже приблизно розуміючи, для чого нам може знадобитись автомобільна аптечка, і не перебільшуючи свої можливості, ми можемо самостійно уявити, що нам потрібно мати в аптечці, окрім того, що передбачено стандартом. Тобто це нормальні ножиці, збільшена кількість перев'язочних матеріалів і антисептичних засобів, і також для зупинення кровотечі нам потрібно два аксесуари. Це жгут і еластичний бінт. Жгут використовують при артеріальній кровотечі, еластичний бінт при венозній кровотечі. Зазвичай в таких аптечках еластичний бинт ми не зустрічаємо. Максимум жгут. З жгутом є така проблема, що, в принципі, тут лежать звичайні медичні жгути, які вже давно ніхто не використовує. Через певну допомогу наших сусідів ми вже дуже добре познайомилися з військовою тематикою, і майже кожен знає, що таке жгут-турнікет. Тому по можливості потрібно придбати ось такий турнікет і покласти його в аптечку. Ці турнікети існують для військового і цивільного застосування. В принципі, вони між собою майже не відрізняються, просто, наприклад, цивільний турнікет КАТ, найрозповсюдженіший і найякісніший, має помаранчевий колір. Цим він і відрізняється від військового. Тому по можливості ось цей непрактичний жгут дешевий, який лежить в аптечці, краще замінити на нормальний турнікет, яким, в принципі, навіть не дуже досвідчена людина точно зможе зупинити кровотечу. Тим паче, що зараз дуже багато повчальних відео на Ютубі, в яких показується, як саме і як правильно це робити. Що стосується експлуатації і зберігання аптечки, то стандартом ДСТУ передбачено, що весь вміст потрібно зберігати у водонепроникному напівжорсткому кейсі. Я досі не розумію, що таке напівжорсткий кейс. І, в принципі, аптечки зазвичай зустрічаються в нас або у пластикових футлярах, або ось в таких м'яких сумках.
На мій погляд, м'яка сумка більш зручна, бо пластиковий футляр часто літає десь там по багажнику, чи по салону автомобіля, чи десь на задній поличці тарабанить. Ну, з ним менш зручно. Ось такий варіант, на мій погляд, більш зручний. Якщо ви знайдете, наприклад, якийсь напівжорсткий кейс, обов'язково напишіть в коментарях, що воно таке, де ви його знайшли, і, можливо, в нас в продажі теж з'являться такі аптечки. Також хочу звернути увагу, що ось, наприклад, ось така аптечка Євростандарту взагалі не комплектується ніяким кейсом. Це звичайний ZIP-пакет. Він герметичний, тут є все необхідне і, ну, мабуть, таку аптечку передбачено використовувати там один раз. Відкриваємо пакет, висипаємо, знаходимо все необхідне і користуємось. І, як бачимо, до речі, тут є ось той самий еластичний бинт, яким ми можемо зупиняти венозну кровотечу. Також при експлуатації автомобільної аптечки дуже важливо слідкувати за терміном придатності медикаментів, які ви в аптечці зберігаєте. Окрім того, що тут має бути там певний перелік засобів, передбачених стандартом ДСТУ, в аптечку ви можете також покласти ті ліки, якими користуєтесь, які можуть вам знадобитись, або, ну, наприклад, ті, які ви можете застосувати в екстреній ситуації. Це можуть бути і протизапальні засоби, і засоби від алергії, тощо. Але завжди слідкуйте за терміном придатності. Термін придатності всіх медикаментів, які знаходяться в аптечці, має не перевищувати 80% від зазначеного. Тобто, якщо термін придатності ваших медикаментів, ну, умовно, щоб було легко рахувати, 100 днів, а ви виявили, що пішов вже 81-й день з дати виробництва, то це вже означає, що медикамент потрібно замінити. І у вас якраз для цього є ще 20 днів. Ну, звісно, там термін придатності буде більше, там декілька років, відповідно, 80% від декількох років – це зовсім інша цифра, і на заміну медикаментів у вас буде декілька місяців. Але все ж таки потрібно слідкувати за терміном придатності. І також бажано зберігати аптечку в місці, де на неї не потрапляють прямі сонячні промені. І, як ви розумієте, наприклад, задня полиця автомобіля не дуже добре для цього підходить, тому що під впливом сонячних променів можуть там псуватись медикаменти, руйнуватись там їх структура, руйнуватись просто, наприклад, навіть сам кейс. Тобто прямі сонячні промені і медикаменти – це несумісні речі. Краще зберігати аптечку або в багажнику, або десь біля водія. В такому випадку, якщо, ну, наприклад, водій потрапить в неприємну ситуацію і не зможе рухатись, не зможе покинути автомобіль, він має однією рукою зі свого місця просто дотягнутись до аптечки і надати собі чи пасажиру медичну допомогу. Якщо аптечка в нас в багажнику, ви розумієте, в певних випадках у нас просто може не бути можливості дістатись до багажника або не буде часу, потрібно буде робити все набагато швидше. Так, це не гарно, не естетично, коли аптечка десь біля водія знаходиться, але в певних ситуаціях це може врятувати життя. Тому кожен вже вибирає собі або естетика, або практичність. Ось це, мабуть, і все, що я хотів розповісти вам про автомобільні аптечки. Я навмисно не звертав увагу на точний перелік всіх засобів. Ну, в нас було вже декілька відео з цього приводу, ну і, в принципі, там все зрозуміло. Бюджетні аптечки не відповідають стандарту ДСТУ, більш дорогі відповідають, але все ж таки потребують теж переукомплектації або доукомплектації. Ну, я взагалі сумніваюся, що хтось з вас буде ходити з цим відео, з телефоном по магазину і перевіряти склад аптечки. Набагато зручніше просто знайти стандарт ДСТУ, скачати цю табличку і перевірити склад аптечки згідно таблиці, згідно вимог ДСТУ. Але все ж таки, обов'язково ми збільшуємо кількість матеріалів для перев'язки, збільшуємо кількість антисептичних засобів, купуємо нормальні ножиці, купуємо еластичний бинт і купуємо нормальний турнікет для зупинки кровотечі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна.